Зустріч лідерів нормандської четвірки може відбутися у Парижі. Про це у кулуарах саміту G7 повідомила канцлер Німеччини Ангела Меркель. За її словами, підготовку вже розпочали. Нагадаю, ініціював переговори в нормандському форматі президент України Володимир Зеленський. Він закликав лідерів країн четвірки терміново зібратися для збереження мирного процесу на Донбасі та узгодження наступних дій, спрямованих на остаточне врегулювання конфлікту. Востаннє нормандська четвірка зустрічалася восени 2016 року.